Добрий вечір. Про головні події дня у фактах у нас про все найважливіше. У лікарні Києва помер 5-річний хлопчик, якому п'яні поліцейські вистрілили в голову. Сталося це 31 травня. Весь цей час дитина перебувала у важкому стані, не приходила до тями. Врятувати хлопчика спочатку намагалися у Переяславі-Хмельницькому, де й сталася трагедія. Потім дитину перевезли до Києва. Що загрожує правоохоронцями, чи знайдуть стрільця, розбиралися наші журналісти. Так і не приходячи до тями, у столичному центрі нейрохірургії 5-річний Кирило помер. Його травми виявились несумісні із життям. Медики не давали жодних прогнозів, проте відчайдушно боролись за хлопця. Так само відчайдушно із шоком та болем боролись його родичі. До кого нам дзвонити, що нам робити? Під дверима реанімації цілодобово чергувала сім'я Данилка. Буквально кілька годин до страшної звістки його бабуся розказала про останнє побачення з онуком. Ми дуже прив'язані. Я не знаю. Я його глажу, я з ним балакаю, я йому казочку розказую. Він повинен мене чути. До Києва хлопчика перевезли у суботу. Він переніс дві операції, самостійно не міг дихати. Медикам довелося видалити йому половину черепа. Кулю, яка застряла в мозку, так і не витягли. Це було небезпечно. Половина черепа, на жаль, забирається, щоб мозок мав набряк, куди діватися і так далі. Це було проведено. Трагедія сталася в п'ятницю о 15-й годині. Ось тут діти гралися біля паркану. Дядько хлопчика Микола одним із перших побачив закривавленого племінника. Весь у крові був. Ніхто не знав, що пуля. Ми думали, що дійсно лежав камінець маленький такий. Думали, що об камінець і трещина. А оказалось, через 5 годин нам сказали, що пуля. Компанія із 4-5 осіб вирішила постріляти із вогнепальної зброї по пляшках. Серед них було двоє поліцейських. Настільки п'яні, що й не пам'ятають, хто саме зробив той злощасний постріл. Ось це місце і є імпровізованим тиром, який собі влаштували стрілки. Тут навіть досі збереглися уламки пляшок, які, імовірно, були їхньою мішенню. А всього в 20 метрах звідси, за кущами, біля подвір'я, гралися маленькі діти. Через дорогу від цього пагорба сусід Віктор показує будинок, де живе один із поліцейських. Каже, в сумі від стрільців до дітей було всього 50 метрів. Я бачу биті бутилки, бачу будинок і бачу, де лежав хлопчик ось на одній лінії. В населеному пункті стріляти – це нікому в голову це не прийде. За справу взялося Державне бюро розслідувань. У ній вкрай багато невідомих. Передусім незрозуміло, ким були і чи затримали 2 чи 3 невстановлених осіб у п'яній компанії. По-друге, з якої саме зброї стріляли. У ДБР кажуть, на місці трагедії знайшли патрони різного калібру. Були знайдені патрони, в тому числі і патрони Флобера. Однак сказати конкретно про тип зброї поки що ми також не можемо. Вони не оцінили небезпеку своїх протиправних дій і здійснювали постріли поблизу від місця, де можуть перебувати люди. Обрати запобіжний захід поліцейським нині так і не вдалося. Суд перенесли на завтра і, найімовірніше, перекваліфікують обвинувачення вже у справі про вбивство. Анна Нестеренко, Тетяна Наконечна, Ольга Чайкота, Олег Корнієнко. Факти ICTV. Президент Володимир Зеленський новий тиждень розпочав новими призначеннями. Він повернув в Мінський процес другого президента України Леоніда Кучму, який знову очолив українську делегацію тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі. В адміністрації президента Леоніда Кучму представив особисто глава держави Володимир Зеленський. За його словами, вони мають спільну позицію – якнайшвидше відновлення переговорів щодо Донбасу у нормандському форматі та розблокування Мінського процесу. І для української сторони важливо мати професіонала, якого поважають і в Україні, і за кордоном. А вже 5 червня буде перша зустріч тристоронньої групи на чолі, хочу вам представити, на чолі я дуже намагався, дуже хотів, щоб це була провідна, професійна і людина, яку поважають в Україні і не тільки за кордоном, на чолі Леоніда Даниловича Кучми. За словами Зеленського, українська сторона має нові конкретні пропозиції, які будуть оголошені в Мінську. У нас немає багато років для припинення війни та затяжних переговорів, але українську територію ми не віддамо, сказав президент. Нагадаю, другий президент України Леонід Кучма брав участь у Мінському процесі понад 4 роки. Нині, після невеликої перерви, повертається до переговорів, адже побачив, що зараз може ухвалювати важливі рішення, а не бути весільним генералом. Я завжди звик в своєму житті
приймати рішення, виконувати їх і відповідати. У мене є така можливість, і в той групі, яка сьогодні створена в нормандському форматі, зробити свій внесок. І якщо там ми приймаємо рішення дійсно, вони, звісно, повинні бути в якійсь мірі погоджені, то вони в Україні також повинні виконуватись. Не просто, що ми там існуємо, я іноді казав, що я не можу працювати в якості весільного генерала. Отже, 5 червня до Мінська знову поїде Леонід Кучма як очільник тристоронньої контактної групи щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Внесок Леоніда Даниловича в якість та результативність переговорного процесу переоцінити важко, особливо, коли йдеться про повернених з російського полону українців. Продовжить Тарас Корнійок. Мінський процес розпочався у вересні 14-го. Саме тоді у білоруській столиці були укладені мінські домовленості заради встановлення миру на Донбасі. Під документом свої підписи поставили другий президент України Леонід Кучма, представник ОБСЄ Гадія Тель-Явіні та посол Росії в Україні Михайло Зурабов. Відтоді практичне втілення мінських угод повністю лягає на плечі саме тристоронньої контактної групи. Компромісу за круглим столом часто знайти не вдавалося. У сторін своє бачення ситуації. Та людське горе вимагало діалогу. Завдяки авторитету очільника української делегації у Мінську домовляються про відновлення після обстрілів водогонів, газопостачання, відбудовують школи та лікарні, розміновують тисячі гектарів фронтової та прифронтової території. Та найголовніше, саме завдяки перемовинам у білоруській столиці Україна витягла із заручників понад 3 тисячі своїх громадян. Припинення вогню було частіше за все прийнято за часів, поки Кучма очолював делегацію України. Питання стосовно води на Донбасі вирішувалось, коли Кучма був головою делегації. Навіть останній великий обмін, який був в грудні 2017 року, був тоді, коли Кучма був головою делегації. Та в жовтні минулого року Леонід Кучма залишає мінський процес. Його внесок у мирне врегулювання ситуації на Донбасі високо оцінили в ОБСЄ. Я від себе лично хочу виразити щиру благодарність Леоніду Даниловичу за його неоцінимий вклад в нашу роботу. Я лично многому навчився у цього мудрого і преданого своїй стороні політика і, в першу чергу, чоловіка. Український дипломат Костянтин Єлісєєв переконаний, авторитет Леоніда Кучми надасть друге дихання перемовному процесу у Мінську. Треба врахувати, що не лише це дуже досвідчена людина, а що вона володіє відповідною інформацією, інституційною пам'яттю, що дасть можливість йому відразу без розкачки швидко очолити нашу тристоронню контактну групу і створювати всі умови для виконання мінських домовленостей. Леонід Кучма повертається очільником української делегації у тристоронній контактній групі, аби якомога швидше відновити переговори щодо Донбасу в нормандському форматі та нарешті розблокувати мінський процес. Нагальних питань накопичилося чимало. Серед ключових – обмін заручниками, бо через небажання Кремля вже півтора року не вдається визволити жодного бранця. Мінськ весь час нагадує, що є така проблема. І ми всьому світу нагадували, що, шановні товариство, давайте, це проблема не українська сьогодні. Бо дійсно ми стоїмо на захисті тих же, як кажуть, рубежів Європейського Союзу. Найближче засідання в білоруській столиці вже у середу, 5 червня. Тарас Корнійок, Оксана Коваленко та Андрій Ковальський. Факти. АСІ-ТВ. Чи вдасться президентові зробити мінський формат ефективним? Про це сьогодні йтиметься у програмі «Свобода слова». Початок о 22:25. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про конфіскацію незаконних активів чиновників і покарання за придбання таких активів. Документ передбачає доповнення Кримінального кодексу статтею, за якою незаконне збагачення карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади терміном до 3 років. Законопроект розробили спільно з національними та іноземними експертами. Він запроваджує новий механізм конфіскації незаконних активів посадовців за рішенням суду у цивільному порядку без обвинувального вироку. Глава держави вважає, що нині антикорупційні органи не можуть розслідувати справи, тому що Конституційний суд визнав неконституційну норму про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення.
Боротьба з корупцією, прозорість та відкритість для преси – це головні завдання для Служби безпеки у наступні кілька років. Їх оприлюднив на своєму першому брифінгу тимчасовий виконувач обов'язків голови відомства Іван Баканов. Мовляв, такі пріоритети перед СБУ насамперед окреслив глава держави Володимир Зеленський. Він чекає звіту вже за 2 тижні. Крім цього, Баканов пообіцяв всіляко співпрацювати з журналістами-розслідувачами. Він закликав їх звертатися до відомства у разі виявлення фактів корупції. Тимчасовий керівник СБУ попередив, серед силовиків очікується чистка. Торкнеться вона тих, хто займається тиском на бізнес. Більше не буде ніяких кришувальників, ніяких смотрящих, ні за якими бізнесами, ні за якими тіньовими оборудками. Наша головна задача – вивести тіньовий бізнес з тіні, тому що саме він є кормовою базою для корупції. Сьогодні вночі під час виконання бойового завдання на Донбасі загинув десантник Вадим Забава. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ на своїй сторінці у Фейсбуці. Загиблий десантник був родом із Запоріжжя. Вдома залишилися дружина, донька та син. Від початку доби ворог здійснив 8 обстрілів, били поблизу Новоселівки, Попасну та Новозванівки. Випадки порушення режиму тиші зафіксовано поблизу Новгородського, Пісків, Мар'їнки, Гнутового і Майорська. Лише старі аргументи дворічної давнини представила Росія на Міжнародному суді ООН в Гаазі. Там відбувся перший раунд слухань у позові «Україна проти Росії». Сьогодні судді почули сторону агресора. На думку Кремля, заяви Києва про російську агресію, окупацію та відверті порушення статуту ООН беззмістовні. Натомість Москва наполягає, що Україна не так намагалася врегулювати конфлікт. Сама Росія відмовилася виконувати рішення Гаазького суду ще з 2017-го. Тоді міжнародна установа зобов'язала Кремль припинити утиски кримських татар на анексованому півострові та ввести навчання українською мовою на загарбаній території. Очільниця української делегації Олена Зеркаль запевняє, нині Україна добре підготувала юридичну позицію. Сьогодні ми почули російську позицію, в принципі, нічого нового порівняно з тим, що ми чули 2 роки тому. Вони тільки розширили свою презентацію, а так все решта, все було очікувано. Ми добре підготувалися, що в нас є контраргументи, які ми завтра будемо представляти протягом 3 годин в цьому суді. Речником президента України Володимира Зеленського стала журналістка Юлія Мендель. Їй 32 роки. Журналістську кар'єру, до речі, починала саме у «Фактах» на ICTV. Її обрали з понад 4000 кандидатів. Окрім співбесіди, пройшла кілька стрес-тестів. Наприклад, перевіряли, як вона реагує на гострі запитання на прес-конференціях. Юлія обіцяє щодня зустрічатися з журналістами, а першу прес-конференцію президента анонсує на 100 днів його роботи. Водночас Володимир Зеленський спілкуватиметься з українцями через свої канали у соцмережах. На першому брифінгу Юлія озвучила меседжі, важливі для президента. Зокрема, щодо першого закордонного візиту. До Брюсселя він вирушає завтра. Там зустрінеться, зокрема, з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, президентом Єврокомісії Жаном-Клодом Юнкером, головою Європейської ради Дональдом Туском. Володимир Зеленський хоче ще раз підтвердити те, що він говорив під час своєї виборчої кампанії, а також у телефонних розмовах про те, що Україна незмінно слідує курсу європейському та євроатлантичному курсу. Ну і також розказати про те, що ми все-таки продовжуємо докорінні реформи, зокрема, абсолютно безкомпромісна боротьба з корупцією. Смертельна розвага. Напередодні у Білгород-Дністровському на Одещині через несправність на атракціоні загинув чоловік. Під час катання обірвалася система фіксації та страхування, через що він випав із каруселі. Чоловік помер на місці. Як з'ясувалося пізніше, атракціон ввели в експлуатацію без необхідних дозволів. Прокуратура області скерувала клопотання про обрання запобіжного заходу власнику атракціону. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. У Луцьку сьогодні правоохоронці отримали ще 20 повідомлень про замінування. Серед них 10 житлових будинків, лікарні, дитячі поліклініки, торгові центри та залізничний вокзал. Поки вибухівку, на щастя, ніде не знайшли, на місці працюють спецслужби. За день довелося евакуювати кілька тисяч людей. Зранку з обласної лікарні вивели усіх пацієнтів. Важких хворих довелося вивозити з реанімації. У заручниках псевдомінерів Луцьк перебуває вже 4 дні. Загалом правоохоронці отримали на електронну адресу 20 повідомлень про нібито закладання вибухівки в 60 об'єктах. Схожа інформація з'являється в різних містах України. Зловмисники переважно пишуть на електронну пошту. Деякі листи з Росії. Лише у Черкасах сьогодні 20 псевдомінувань, у Харкові – 31.
На Прикарпатті жінка померла, бо швидка не змогла доїхати до хворої. Трагедія трапилася через зруйнований міст, який вода знесла ще 2008-го. 10 років тому переправу почали відновлювати, встановили бетонну опору, перекриття, залишили техніку і роботи зупинили. Досі 2,5 тисячі людей відокремлені від цивілізації. Скоро чим приїхати сюди, німці везли до моста, вмерлося вже. І то 23 роки дитина. Напередодні в Марії сильно боліла голова. Жінка втрачала свідомість. Поки мати селом шукала медсестру, сусід викликав швидку. Вона зупинилася за 2 кілометри. Проїхати далі не могла. Заїзду в село немає вже місяць. Немічно рятували сусіди на своїй машині. Машина маленька. Ми її просто поставили. Ну, як могли, запхали. По цьому бездоріжжі, по цих вибоїнах. По цих калюжах ми довозили, привезли її ось туди до початку моста. Володимир – один з 6 чоловіків, що несли Марію до реанімації. Каже, поспішали так, що з дому вийшли босі, але час таки втратили. Вже на мосту в жінки був критичний стан. Лікарі рятували, як могли, але Марія померла ще в дорозі. Попередня причина – інсульт. У жінки залишилася 2-річна донечка. Хоч були втрачені кілька хвилин, може і це виглядає, що були втрачені і можна було щось зробити. Ну, в даній ситуації ми зробили все, що могли. Під час дощів маленька річка Сівка стає некерованою. 11 років тому повінь знесла капітальний міст. Через рік його почали відбудовувати, встановили опору і перекриття, але роботи зупинили, кинувши техніку. Аби заспокоїти людей, проклали пішохідний дерев'яний місток. Все зогнило, поручні відпадають. Це не будь-хто не буде спиратися, комусь він закрутиться і піде туди в воду. Нижче за течією зробили тимчасову переправу для авто, поклали 3-метрову плиту. Відбійники давно впали у провалля над річкою, а зараз переїзд взагалі затопило. Якщо ще на місток можна виїхати, то там за містком обрив робиться і ми не можемо переїхати, просто в наступне село. За непроїзним мостом мешкають 2,5 тисячі селян. Люди принесли з дому дерево і цвяхи, і самотужки ладнають перехід. Щоправда, основа розсипається на очах. Після цього тимчасового моста є певний відрізок річки, який постійно розмиває гравій вода. І ми його постійно підсипаємо своїми силами. Раніше переправа була на балансі автодору. 2 роки тому довгобуд передали області. Попередній проект відновлення коштував 35 мільйонів гривень. Тоді освоїли майже третину суми. Але тепер на добудову потрібно щонайменше 40 мільйонів. Виділяти кошти на відновлення цих мостів, коли ціла сітка доріг і невеличкі мости, які також мають певну вагу, ми на сьогоднішній день собі такого дозволити не можемо. Без державної допомоги такий проект реалізувати неможливо. Люди вже звернулися до президента. Вірять, що міст таки добудують, аби у їхніх селах більше не було трагічних смертей. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти. ICTV. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу і до зустрічі завтра.